Найщиріші вітання усім шанувальникам хокею. Запрошуємо вас до дружківки на арену «Альтаїр». За декілька хвилин тут розпочнеться поєдинок п'ятого туру чемпіонату України з хокею, чемпіонату Української хокейної ліги між донецьким «Донбасом», чемпіоном України чинним, і білоцерківським «Білим Барсом». Отож, все готове до початку цієї зустрічі. Юрій Краснопольський, Сергій Люльчук нині по різні боки майданчика. Минулого сезону формували одну воротарську бригаду. Ну що ж, гра розпочалася. Донбас одразу в атаку йде. І одразу Євген Никифоров намагається кинути по воротах Юрія Краснопольського. Цю спробу заблокували у виконанні Никифорова. І викидає Білий Бар шайбу зі своєї зони. Знову Донбас іде в атаку. Шифаренко на Никифорова. Кочетков шайбу не відібрав. Підбирає її Денис Петрухно. Петрухно грає у парі із Всеволодом Толстушком. Давайте про склади. Про склад Білого Барсу. Першу п'ятірку ми назвали. Друга п'ятірка. Пара захисників у Білого Барсу. Олександр Люльчук, капітан команди, грає у парі із Данилом Сухоносом. Ланка нападу номер 2 для Білого Барсу. Олександр Праведний, Максим Разумов та Карен Чобанян. Третя п'ятірка Білого Барсу. Захисники. Павло Дворецький, іменинник сьогоднішній, і Олександр Воронін. Форварди. Сьогодні Назар Ружніков і Ілля Сенік. Ну і записаний в протоколі Юрій Поцілуєнко також в якості форварда третьої ланки. Є втрати серед нападників у Білого Барсу, так що, можливо, саме з цим пов'язаний такий хід тренерського штабу. Четверта п'ятірка Білого Барсу. Пара захисників Артур Татарин і Ростислав Танковит. Форварди Данило Гриценко, знову ж таки захисник заявлений, Олександр Найдьонов, нападник, і Ігор Шевченко. Юрій Краснопольський шайбу накриває. Саме час для нас назвати склад за ланками Донбаса. Друга п'ятірка. Це Толстушко, Денис Петрухно, пара захисників. Віктор Захаров, Микита Буценко, син головного тренера Білого Барсу, та Володимир Чердак. Якраз Микита Буценко зараз завдавав китка. Третя п'ятірка Донбаса. Павло Таран і Андрій Григорів, захисники, форварди Артем Бондарів. Владислав Гаврик повертається до складу. Два матчі він пропустив з Кременчуком і Кривбасом. Найкращий бомбардир збірної України минулого чемпіонату світу. І Сергій Бабинець разом з ними грає. Ну і в четвертій п'ятірці у Анатолія Степанищева Єгор Карп і Дмитро Дем'янюк заявлений. Карп захисник, Дем'янюк нападник, як ви всі добре пам'ятаєте. Поки є, мабуть, вакантне місце, так можна говорити про захисну лінію Донбасу у складі загалом на сезон. Зараз тут Дем'янюк заявлений восьмим захисником. Тріо нападників: Олексій Ворона, Вадим Мазур і Ярослав Свищев у четвертій п'ятірці донецького Донбасу. Ну, звертаємо наш погляд на лід. Зараз Поцілуєнко і Дворецький у своїй зоні перепасовку влаштували. Ярослав Свищев не витримав, пішов в боротьбу, і здавалося, що шайбу Донбас забере, не забрав. А ось зараз помилка у своїй зоні у Білого Барсу, і все той таки Ярослав Свищев чіпляється за шайбу. На нього одразу два суперники. Мазур. Мазур проштовхнув шайбу за ворота. Там Олексій Ворона. Все, Білий Барс відбився. І присутність на льоду молодих гравців Донбасу. Це для молодих гравців Білого Барсу, безумовно, шанс і сигнал такий, що потрібно йти в атаку. Зараз Мазура збиває з ніг в рамках правил Руслан Ромащенко. Ромащенко кидає по воротах Сергія Люльчука. Брат на брата сьогодні. Сергій Люльчук у воротах Донбаса. І Олександр Люльчук, капітан-захисник Білого Барса. Якраз зараз він за шайбу боровся. Боротьбу програв у своїй зоні. Від синьої лінії передача там паралельно лінії. На п'ятаку Олексій Ворона намагався заважати Юрію Краснопольському. У Свищева зараз момент виникає, і його Олександр Люльчук нейтралізував. Відібрав шайбу, віддав Ромащенко. Ромащенко в зону партнерів привіз. Руслан Ромащенко уже закинув дві шайби у складі
Білого Барсу ворота витязів, ворота Кременчука. Перший гол в сезоні був переможним в грі із харків'янами. Ну і зараз Сергій Лючук шайбу притискає до льоду і зупиняє цю атаку Білого Барсу. 0-0 у нашому поєдинку. Сергій Лючук дебютує в чемпіонаті України на складі Донбаса. І ось перша справжня атака на його ворота пройшла. Тут кидати не дають, поки що Кочетков не дає кидати супернику. Білий Барс намагається боротися за шайбу в зоні Донбаса. Цю боротьбу програє. Пішли вперед донеччани. І момент зараз! Не влучає в ворота Євген Никифоров. Українська хокейна ліга дякує спонсорам та партнерам. Офіційний партнер Української хокейної ліги – кондитерська компанія «Конті». «Конті» – солодкі миті життя. Офіційний спонсор Української хокейної ліги – «Парімач». «Парімач» грають вони, виграєте ви. Офіційний партнер Української хокейної ліги – торгівельна марка «М'ясна весна». «М'ясна весна» – свіже м'ясо та ковбаса. Доскональність має назву «Житня сльоза». Торгівельна марка «Житня сльоза» – офіційний спонсор чемпіонату. Контратака дуже небезпечна у Білого Барса. Зараз шайбу Юрій Поцілуєнко не втримав на гаку своєї ключки. А так можна було б говорити вже про кидок небезпечний по воротах Сергія Лючука. Шайба вилітає за меж майданчика, виноситься в кидання в середню зону. Євген Никифоров разом із партнерами по першій ланці залишає лід. У Никифорова останній гольовий, на даний момент останній гольовий момент для Донбаса був. Никифоров шайбу не зумів відправити у ворота. Хоча цього сезону уже тричі ставав автором голу Євген Никифоров. Ну, найкращий бомбардир команди Анатолі Степанищева – це Олег Шифаренко. 2 плюс 4 за системою гол, плюс пас у нього. Відібрали хокеїсти Донбасу шайбу у суперника в своїй зоні. Микита Буценко. Буценко ліворуч віддає. Чердак залишає. Буценко в центр намагався. Ні, там не дають цю передачу зробити. Ну і все. Білий Барс нейтралізував цю атаку Донбаса. Для Микити Буценка Білий Барс також не чужа команда. Свого часу, ну не в цьому складі, в іншого, свого часу він пограв за цей клуб. Наприкінці минулого сезону, вже після того, як сезон відгримів, тренувався із командою батька в Броварському терміналі на останніх тренуваннях перед відпускою літньою. Так що, також все дуже цікаво. Хлопці знайомі Микиті Буценко. Він завжди, в принципі, з Білим Барсом грає так, по-особливому. Хорошим подразником для нього особисто є цей суперник. Білий Барс із шайбою. Білий Барс уже 5 хвилин не пропускає. Минулого сезону ми, мабуть, дивувалися, але після літньої перерви уже усі, хто пограв з Білим Барсом, говорять про те, що команда м'язами обросла. Для Донбаса Білого Барсу це перша зустріч в цьому чемпіонаті. Вже з наступного туру підуть у нас матчі, в яких суперники будуть один одному знайомі. Дуже гаряче зараз біля воріт Сергія Лючука. Перше коло закривають команди для себе сьогодні. Ну і витязь з Кременчуком це перше коло закриють ввечері в неділю. Всі команди зіграють по 5 матчів вже в чемпіонаті. Загалом, нагадую, 8 кіл в регулярному чемпіонаті. В плей-офф вийдуть 4 команди. Чергова контратака Донбаса, чергова безрезультатна. Щоправда, на своїй синій лінії помиляється Білий Барс. Владислав Гаврик в ближній кут кидає. Юрій Краснопольський стояв саме там, де і потрібно було. Важкувато було Гаврику в дальній кут відправляти шайбу, адже він занадто зблизився із Юрієм Краснопольським. Але ми бачимо, що Гаврик повертається на лід із хорошим рівнем налаштування, з правильним рівнем налаштування. Сам відібрав, сам собі створив момент і сам ледь не забив. Відбився Білий Барс. У швидкому темпі проходить старт цієї зустрічі. Перші вже майже 7 хвилин пролетіли практично непомітно. Свищив зараз і шайбою. Мазур просить її, зараз попросив, отримав. На ворону поки що не віддає. Мазур зібрав навколо себе 3 суперників. Ворона, простір є у нього. Хотів Кугуту віддати, віддає зараз на Мазура. У Мазура шайбу відібрали. Ігор Кугут відіграє зараз Поцілуєнка, приймає на себе суперника, але шайбу зберігає в зоні атаки. І вона у партнерів Кугута, знову у Кугута ігровий снаряд. Кидок по воротах, рикошет неприємний для Краснопольського. Він ключкою шайбу відкидає в кут майданчика. І тут тримається за обличчя Олексій Ворона.
що дісталося по щелепі форварду молодому донецького Донбаса. Це вилучення, небезпечна гра високопіднятою ключкою. Дві хвилини отримує Олександр Воронін, захисник білого Барсо. Перша більшість для Донбаса, подивимось ще раз. З цього плану 100% дві хвилини. Необережно зіграв Воронін, більшість для Донбаса. У Донбаса, який зіграв на один поєдинок менше за Кривбас. Кривбас напередодні шайбу закинув більшості, і у Кривбаса якраз реалізація більшості найкраща у чемпіонаті наразі. Якщо на відсотки дивитися, у Донбаса друга реалізація більшості майже 21,5%. А якщо зрозумілішими цифрами говорити, з 25 спроб пограти у більшості, Донбас реалізував у голи, перетворив у голи 6 таких от ситуацій. Зараз положення поза грою у Донбаса. Євген Никифоров незадоволено поглядає на ланцмена. Никифоров якраз один з найнебезпечніших гравців у більшості складі Донбаса. Він дві шайби у більшості зі своїх трьох голів загалом в сезоні закинув. Ще раз, порушення правил проти Олексія Ворони тут, безумовно, ніяких немає сумнівів. Олексій Ворона від Олександра Вороніна отримав по обличчю. Буває і таке. У нейтральній зоні за шайбу борються суперники. Вона у Донбаса. Кочетко віддає Никифорову. Никифоров по борту за ворота. Там тільки Олександр Люльчук. Олег Шиференко ще не встиг приїхати. І Люльчук шайбу викидає. Хвилина більшості Донбаса позаду. Петрухно шайбу підхопив. Петрухно з Шафаренком обігрується. Петрухно отримує передачу відповідь. Шафаренко не простий вхід у зону. Олег Шафаренко тримався на ногах. Шафаренко з Олександром Люльчуком бореться. Боротьби не вийшло. Шафаренко легко відтер молодого опонента свого від шайби. Петрухно на п'ятак. Там Кочетков намагався ключку підставити. Не влучив по шайбі. Толстушко на синій лінії. 40 секунд до виходу Вороніна на майданчик. Шафаренко на лінію воріт. Момент у Донбаса! Не влучає зараз Денис Петрухно в ближній кут. Толстушко, він киде. Рикошет неприємний для Краснопольського. Шафаренко не переграє голкіпера білого Барса. Никифоров, поки що фортуна на боці білого Барса. Хоча дуже важко білоцерківцям захищатися, особливо у меншості. Толстушко. Ні, відпустили шайбу донечани і викидають її білоцерківці. 10 секунд і можна буде сказати, що білий Барс вистояв у цій меншості. Толстушко кидає потужну шайбу у зону, аби там суперник не вийшов з лави і не потурбував його зі спини. Ну, все одно білий Барс відбився. У повному складі вже біла церква. Донбас реалізувати більшість не зумів. Віктор Захаров з'являється на льоду. Тут, ви бачите, трішки так, із нервами виходять зі своєї зони донечани. Чердак, блокується його кидок. Момент Донбаса не завершено. Буценко відвоює шайбу. Ні, там два суперники її відібрали. І Руслан Ромащенко пішов в атаку. Ромащенко поїхав за ворота. Руслан Павлу Тарану дуель програє, але сам намагається шайбу повернути собі. Микита Буценко, Віктор Захаров. Донбас знову має можливість проводити атаку. Захарова вже вдвох оточили суперники. Третій шайбу підібрав. Це якраз Олександр Воронін. Ще одна спроба у Донбаса. Павло Таран і з ним Павло Дворецький відіграв на рівних. Благий, Дворецький – це ті люди, які в обороні білого Барсу цементують, ну і свій досвід передають молодим партнерам. Кидок поворота! Краснопольський перед собою, Бондарєву добувати не дають. А кидав Бобинець. Бобинець з Гавриком у куті зараз в зоні білого Барсу. Але білий Барс спритніше бореться за шайбу. Від синьої лінії ще один кидок в напрямку воріт Юрія Краснопольського. Бобинець. Дворецький чи... чи Гаврик? Ні, Дворецький вивіз шайбу із зони. Знову в атаці господар льоду. Не дає зараз Дворецький прострілити Бабинцю. Бондарєв на синю звідти. Чергова спроба загострити ситуацію. Не виходить. Бабинець. З Бабинцем двоє суперників. Бондарєв на ближній стійці. Бабинець на п'ятак. У сподіванні на рикошет, очевидно, від когось білоцерківців, тому що там не було партнерів Сергія Бабінця. Ну і нічого не вийшло у Сергія Бабінця. Його задум в життя втілити
ніхто із суперників не зумів, як те задумував Сергій Бабинець. Білий Барс перехоплює в середній зоні шайбу. Юрій Поцілуєнко в боротьбу. Назар Ружніков цю боротьбу виграє, хоча впав до того, як шайбу підібрати. Донбас викине її зони? Так, викинув. Ілля Сенник намагався там зупинити її. Але як не старався Сенник, нічого не вийшло. Момент у Донбаса буде, можливо. Буде момент у Донбаса. Олексій Ворона, який гол забиває. Молодіжна ланка Донбаса сказала своє слово. Ярослав Свищев віддав на Ворону. Ворона розвернувся елегантно в порожній кут. Шайбу відправив Олексій Ворона. Дуже все красиво було. Зараз на повторі подивимось. Рахунок відкрито. Саме завершувалась 12-та хвилина першого періоду. Донбас відкриває рахунок. Ще раз момент. Свищев повоював за шайбу. І Ворона класну паузу витримав. Розвернувся і зробив все, що потрібно було від нього. Ну а Назар Ружніков втрату цю допустив у боротьбі із Ярославом Свищевим. Олексій Ворона просто красен в цій ситуації. Ефектна шайба в його активі. Олексій Ворона на клубному сайті був обраний вболівальником як автор кращого голу серпня. На Кременчука опенкап якраз у ворота Білого Барсу він закинув гол, який вболівальники Донбасу визнали найкращим голом місця. І ось в один з останніх днів вересня Олексій Ворона закидає шайбу, яка знову ж таки зможе претендувати на це звання вже за підсумками вересня. Йде знову в атаку Донбас. Зараз кинути не дають. По-моєму, Шафаренку не дали кинути. І самі атакують білоцерківці. Шайба у Сергія Лільчука. Не бачить він її. Ось. Зараз накриває. Ми продовжуємо нашу розповідь про поєдинок Донбас-Білий Барс. 1-0 на користь Донбасу. Олексій Ворона зовсім нещодавно цю шайбу закинув. Ну і за 7,5 хвилин до завершення першого періоду Білий Барс намагається виграти вкидання у чужій зоні, ну а потім створити небезпечний момент. Виграють вкидання, але виграють його для суперника білоцерківців у підсумку. Положення поза грою. Володимир Чердак повинен зупинитися. Він це і робить. Незлагоджено зараз в зону увійшли форварди Донбаса. Інформаційні партнери Української хокейної ліги, телеканал ICTV, видання «Сьогодні» і «Вести», а генеральний медіапартнер «Х-Спорт». В зоні Білого Барсу зараз шайба. Донбас намагається відібрати її, відбирає. Гаврик втрачає, викидає Олександр Воронін. Але підхоплюють партнери Владислава Гаврика. Зараз передача небезпечна. Юрій Краснопольський забирає шайбу в пастку. 6,5 хвилин грати. І поки що намагається Білий Барс втримати цей натиск Донбасу. Ну а Владислав Гаврик все шукає свої шанси і свої моменти. Дуже потрібен гол Владиславу Гаврику для того, аби повернутися на рівень впевненості, який був у нього, мабуть, перед стартом сезону, який був у нього після чемпіонату світу. Тому що поки адаптація Владислава після Північної Америки затягується. Але він старається, ви бачите.
Знову Гаврик боровся з Олегом Благим. Краснопольський шайбу накриває. Значно впав темп після голу Донбаса. Мабуть, все ж таки це в інтересах білого Барса. З іншого боку, білоцерківцям вже потрібно шукати свої моменти для атаки. Для цього швидкість молодим гравцям, молодим форвардам білого Барса потрібна. Зараз, щоправда, пропускає білий Барс другу шайбу. Ярослав Свищев закидає її, Юрій Краснопольський, по-моєму, все ж таки помилився в цій ситуації. Другий гол молодіжної ланки Донбаса, яка рідко з'являється на льоду в цьому сезоні. 2-0. Дивимось повтор. Ось кидок. І звалилася шайба за спину Краснопольському. Там потрібно зрозуміти, чи був рикошет від ключки Олександра Ільчука, чи ні. Ну, в будь-якому разі, Ярослав Свищев стає автором закинутої шайби. Ворона і Мазур в асистентах у Свищева. Дворецький розпочинає атаку, передача не точна. Зараз яка зустріч у центральному колі. Силовий прийом від гравця білого Барсу. Це, по-моєму, був Ілля Сенник. Дмитро Демінюк. Демінюк на позиції захисника сьогодні непогано виступає. Принаймні, виходить на лід, а не просто так, да? Як буває, заявлений протокол записаний. Зона була. Ні, тут насправді Олександр Воронін зіткнувся з суперником в центральному колі. Олег Шафаренко з Русланом Ромащенком на вкиданні. Щось сказав Шафаренко молодому своєму колезі за амплуа. І виграв потім вкидання у нього. Шафаренко зараз із шайбою, з Благим поборовся. Є підтримка, але шайба у кого? Шайба у білого Барса. Зараз Кугут намагається відтерти суперника. Другий з'являється тут. І знову Шафаренко біля борту. Никифоров. Никифоров на синю лінію. Кугут. Кугут прибирає опонента з незручної руки глибше в зону. А там тільки Олег Благий. Никифоров пішов на нього. Никифорова відіграли. Трішки тут собачку пограли хокеїсти білого Барсу. Поганяли Євгена. Але той ледь шайбу не відібрав у підсумку. Все, Донбас шайбу відібрав. Догралися білоцерківці в своїй зоні. Потрібно шайбу звідси прибирати або в контратаку йти. Викинули зі своєї зони гості шайбу. Зараз за неї бореться Данило Печерських. Біля чужих воріт уже. Буценко. Захаров. Віктора Захарова зустрічають. І це вилучення. Удар коліном був. Так, Толстушко приїхав одразу карати суперника. Ну, усвідомив Данило Сухонос все те, що він накоїв, і без питань поїхав на лаву штрафників. Данило Сухонос вилучений на 2 хвилини, він перепросив. Перепросив Віктора Захарова і через надмірне бажання шайбу відбирати, очевидно, цей фол стався. Давайте ще раз подивимось. Так, дуже жорстко і дуже небезпечно. Просто міг зламати Сухонос Віктора Захарова. Ну, потрібно зважати на те, що молодість – це не тільки величезна кількість сил та ще невелика кількість досвіду. Тут страху взагалі немає. Люди ще не знають, що таке травми. Дай Бог, щоб не знали.
тому інколи грають неакуратно. Донбас в більшості, нагадую, що вдруге у більшості вже Донбас, першу реалізувати не вдалося. Віктор Захаров зараз ледь не забив. У білого Барсу, насправді-то, далеко не найкраща меншість у чемпіонаті, а майже-майже найгірше, передостаннє місце за цим показником у білого Барсу. Перед цим матчем відсоток нейтралізації був 72,73. І 6 шай пропустили 22 рази граючи у меншості білоцерківці. От уже 23-й зіграли без пропущеної, зараз 24-й, коли білий Барс у 5 матчах на старті сезону грає у меншості. Відібрали у середній зоні гості, це Руслан Ромащенко. Там із ним одразу три суперники у куті майданчику працюють, два вже. Шайба у білого Барсу, Логач, в бік воріт Сергія Люльчука. Люльчук відбиває, не став фіксувати, і партнер був поруч. Гаврик. Гаврика зараз зустрів Микита Лісніков. Непогано діють у меншості білоцерківці. Сміливо. Але дають розташуватися супернику. Бондарєв не прострілив. Там Бабинець чекав свого шансу на дальній стійці перед порожнім кутом воріт. 40 секунд є ще у Донбаса. Карп. Ні, не проходить атака Донбаса. Демінюк. Дивінюк помиляється, але є Бабинець поруч. Уже почали мінятися донеччани. Ярослав Свищев із шайбою на синю лінію. Там Кугут. Кугут на Свищева. Зараз на льоду ланка у Донбаса, яка дві шайби закинула з двох в цьому матчі. Накидання на п'ятак не підставляє ключку зараз ані Ворона, ані Мазур. Ну, Мазуру лише відзначитись залишилось. І в повному складі буде із голами. Ця ланка Донбасу. У повному складі вже грає білий Барс. Дві меншості, нуль пропущених шайб у команди Костянтина Буценка. Зараз в рівних складах захищаються білоцерківці. Юрій Краснопольський відбив чергову шайбу. Мазур біля синьої лінії. Вороні шайбу відвоював. Ворона сам ледь двох не проходить. Мазур підібрав. Є партнер за спиною. Остання хвилина першого періоду. Денис Кочетков зараз дає можливість закінчити зміну своїй команді. Кугут кинув шайбу в зону. Першим на ній Олександр Воронін. Воронін втрачає. Ні, партнер допоміг. Воронін знову із шайбою. Никифоров все ж таки її відібрав. І неточний пас від Євгена Никифорова. Контратака білого Барсу 2 в 3. Складно тут буде. І ви бачите, що нічого у Іллі Сєнніка не вийшло. Прокинув шайбу, пішов у боротьбу. Його зустріли, а шайбу вже відібрала донеччани. І нічого не зміг зробити. Не зміг зробити форвард білого Барсу. Останні секунди цього періоду. Через правий край йдуть в атаку донеччани. Никифоров. Без китка, шайба за воротами. Кочетков. Кочетков на позиції для китка. Пас віддає. Всеволод Толстушко як не забив. І лунає сирена зараз. 2-0 на користь Донбаса. І у нас перша перерва. Отож, Донбас, Білий Барс 2-0. Другий період розпочинається. Олег Шафаренко проти Руслана Ромащенка на вкиданні. Другий період розпочався, Руслан Ромащенко виграє вкидання для білого Барсу. Але одразу білоцерківці шайбу втрачають. Шафаренко за ворота. Никифоров бореться за неї. Никифоров намагається кинути. Никифоров. Шафаренко. І знову нічого не виходить. Чим білоцерківці відповідатимуть? Втрьох в'їхали в зону і навіть кинули по воротах Сергія Люльчука. Він відбив. Цю шайбу було видно, що не просто Сергієві.
Разумов. Разумов зараз киде, блокує цей кидок Володимир Алексюк. Шафаренко. Від Шафаренка втече суперник. Тікає, це Максим Разумов. Швидкий, технічний, 14 номер, зверніть на нього увагу у складі білого Барса. Нині один із найпомітніших гравців у складі своєї команди, на старті чемпіонату має на увазі. Можна грати, шайба залишилась, майданчиком. Петрухно. Ігор Шевченко його присигнував, але Петрухно відіграв на партнера. Увійшли в зону, донеччани, кидок! Краснопольський сейв який! Після китка Микити Буценка. Врятував зараз свою команду Юрій Краснопольський, а Сергій Люльчук тут обливається. Водні процедури у голкіпера Донбаса. Не так багато роботи, тому і, вочевидь, не так то й просто Люльчуку в певні моменти, коли після тривалого простою змушують його білоцерківці серйозно вступати в гру. Толстушко випереджає Чубаняна. Бере на себе Толстушко, сам повіз шайбу. Був Віктор Захаров поруч, Толстушко йому не віддав. І втрата у підсумку. Віктор Захаров має наздоганяти. Наздоганяє Віктор Захаров. Об'їде ворота через п'ятак. Буценко був у вигідній позиції. Я так розумію, не вийшов пас на нього. Захаров повернувся на свою половину майданчика, шайбу відпасував партнеру і зміна вже у Донбаса. Таран проти Тарана, Микита Лісніков. Не дають кидати Ліснікову, це Бобинець. Шайбу у Сергія відібрали. Благий, Благий, ліворуч. Звідти кидок від борта. Сергію Вільчуку такий кидок не страшний. Неточний кидок. Павло Таран спокійно, у нього тут поруч тільки Артур Татарин. А, перепрошую, це Поцілуєнко був. Це був Поцілуєнко. Ну, немає значення. Таран шайбу не втратив і атака вже проходить. У Донбаса Гаврик. Гаврик кинув зараз сам у відборі. Знову білий Барс відбивається. Ще одна спроба кинути повороти Краснопольського. Там важко було в зв'язку з тим, що гравця Донбасу, який кидав, опікали і накривали, там, блокували руки. Білий Барс намагається щось придумати в атаці. Без ключки Данило Печерських. Ось вона ключка. Печерських, мабуть, поїхав на зміну. Донбас тим часом шайбу викидає зі своєї зони. Тут справжня заруба на червоній лінії. Не дає зараз нічого зробити Єгор Карп супернику. Але Білий Барс наполягає на своєму. Знову входить в зону, знову втрата. Кидок в ближній кут. Краснопольський все бачив, це Свищев кидав. Ланка Мазур, Свищев. Ворона найнебезпечніша для білого Барсу в цьому матчі. Обидва голи зробили форварди цієї трійки. Кочетков. Хороша передача і хороший гол. Євген Никифоров. 3-0. Записує в свій актив Денис Кочетков. Результативну передачу. Четверту вже в цьому сезоні. 1 плюс 4, 5 очок за системою гол плюс пас. У Кочеткова. І четвертий гол Никифоров проводить. В нього 4 плюс 2, 6 очок. Нас доганяє Євген Никифоров Олега Шифаренка, найкращого бомбардира Донбаса, у якого також 6 балів. Класно підкинув шайбу над ключками суперників Кочетков. Ну і... А, Шифаренко також передачу зробив. Так що не наздоганяє Никифоров. У Шифаренка тепер 7 очок. 2 плюс 5. Євген Никифоров 3-0 на 5-й хвилині другого періоду.
Зростає перевага Донбаса. Тепер уже різниця в рахунку плюс 3 шайби. Алексюк намагався на форварді зіграти. Білий Барс дисципліновано в обороні. Шайбу відібрав. Ще одна атака у Донбаса. Знову Никифоров кидає він в Краснопольського точнісінько. Ви бачите, що дуже переймається через втрачену нагоду Євген Никифоров. Прямо в голки прокидає. Буценко, Захаров і Чердак з'являються на льоду у Донбаса. Буценко програє це вкидання. А Разумов, Праведний і Чубанян на майданчику у Білого Барсу. Це якщо про форвардів говорити. А вже навіть не так. Вже Разумов грає разом із Печерських. Ми бачимо вже якісь перестановки або ситуативно не змінилися ще. Буценко! Не виключено, що після першого періоду якісь зміни вніс у склад своєї команди Костянтин Буценко. І не виключено, що там повипадали ось ці захисники, які в якості нападників заявлені. Нові ланки сформував Буценко. Давайте дивитися, що відбувається на льоду. Викидає шайбу зі своєї зони Карен Чобанян. Андрій Григорів подивився собі за спину, де партнери були, де суперники. Знайшов передачу Сергія Бабинця. Григорів із шайбою, одного проходить, з-під другого віддає пас. Хороша атака назріває у Донбаса. Бабинця зустрічають вдвох хокеїсти Білого Барса. І тепер уже Павло Дворецький по борту шайби на партнера. Тут вставлена ключка, можна грати шайбу. Чобанян наздоганяє біля лицевого борту. Довго думав, Бондарєв приїхав, відібрав. Владислав Гаврик, один на трьох піде Гаврик. Гаврик проходить, Гаврик вже на лінії воріт, Дворецький його наздоганяє. І знову відзначаємо блискучі дії в обороні 34-річного захисника Білого Барсу Павла Дворецького. МВП позаминулого чемпіонату, короткого чемпіонату, але все ж таки титул найкориснішого гравця сезону. Він вартий, навіть незважаючи на те, яким сезон був за тривалістю. Чемпіон у складі київського Атека Павло Дворецький. Таран. Таран влучив зараз у Чобаняна, який перед ним буквально знаходився. Знову Таран, і тепер уже у нього шайбу в ближньому бою відібрав Назар Ружніков. Після закинутої шайби, після голу традиційно затище. Виконання Донбаса. Затишшя, яке, як ви бачите, дуже різко змінюється на дуже серйозну і небезпечну атаку виконання молодіжної ланки. Ворона. Віддав пас. Трішки не пощастило там. Ну і Білий Барс відзахищався вдало. Мазур. Ще одна спроба у молодіжної ланки Донбаса. Дістає цю шайбу Свищів. Свищів на ворону. Неточний пас Ромащенко перехоплює. Вилучення буде у Донбаса, до речі, побіг Юрій Краснопольський. Перше вилучення у Донбаса. Шостий польовий на льоду у Білого Барса. Намагалися якнайдовше з шостим польовим пограти білоцерківці. Але донеччани пресингом змушують гру арбітра зупинити. Торкнулись шайби. Так, підніжка. Ярослав Свищев, автор другого голу в нашому матчі, 2 хвилини заробляє. Перша більшість для Білого Барсу, і заробив Свищев ці 2 хвилини на своєму колишньому партнері, на Руслану Ромащенку. Найгірша більшість у Білого Барсу у сезоні, менше 12% реалізація, 3 голи у 26 ситуаціях, коли грав Білий Барс у більшості. Ну і меншість найкраща, найсильніша, найнадійніша у Донбаса.
Тільки одну шайбу у меншості пропустили за попередні 4 поєдинки хокеїсти з команди Анатолія Степанищева, а 17 разів грали у меншості. Більше 94% нейтралізації. Олександр Лільчук робить усе, щоб шайбу не віддати супернику. Ігор Шевченко її підбирає. Молодці білі барси. Печерських важко боротися із Алексюком. Шайба все одно залишається у білого барса. Олександр Лільчук. Лільчук сам кидає, там підставляють ключки свої, чужі. Сергій Лільчук шайбу забрав. Кидання в зоні Донбаса. Ромащенко на льоду, як же ж без нього в більшості. Зараз, щоправда, програє в киданні Артему Бондареву. Олег Благий. Лісніков, Ромащенко. Знову на Благого. Я нагадую, що на телеканалі «Іксспорт», ну і зрозуміло, на сайті «Іксспорт.ua» понеділок буде свій Благий, Роман Благий. Тепер уже форвард Донбаса. Веб-конференція у нас буде. Ставте своє питання на сайті «Іксспорт.ua» у відповідному анонсі. Кидок Ромащенка, реагує Лільчук. Шайба полетіла за меж майданчика. Це Олег Благий. Досвідчений захисник команди Костянтина Буценка. На його могутній кидок, безумовно, сподіваються у білому барсі, зокрема і у більшості. Зараз кидав Руслан Ромащенко. Момент у білого барса. Блокується кидок Юрія Поцілуєнка. І на останніх секундах своєї меншості Донбас іде в контратаку. Захаров на Буценка зіграв не точно. Зараз Захаров і Буценко намагаються змусити нервувати оборону суперника. В повному складі вже Донбас. У своїй першій більшості білий барс нічого зробити не зумів. Таку необхідну шайбу закинути не зуміла команда з Білої Церкви. Закінчилася пауза, 9:22 грати у другому періоді, 3-0 Донбас переграє на своєму льоду білоцерківський «Білий Барс». Це п'ятий тур української хокейної ліги, другий матч цього туру напередодні у стартовому і центральному поєдинку. Хокейний клуб «Кривбас» у Кривому Розі програв «Дженералс» 2-4. «Дженералс» поки у нас одноосібний лідер в турнірній таблиці, 4 перемоги поспіль у віце-чемпіона України. І найближчої середи вже «Дженералс» вдруге в сезоні зіграє з Донбасом. Розпочнеться друге коло цієї зустрічі. Домашній поєдинок для «Дженералс» буде. Він відбудеться, як повідомив офіційний сайт Української хокейної ліги, у Білій Церкві. У Білого Барсу два виїзні матчі найближчі. Ось цей і наступний також. Бубенець зараз шайби не віддає. Донбас розташувався у чужій зоні. Донбас пограв у меншості, зараз нагадую, вже у повному складі, тому так активно себе поводить Донбас в атаці. Таран. Гаврик. Гаврик за воротами. Під кидок. Пішов кидок із рикошетом. Шайба в ворота не летить. Таран. Ворона шайбу зупинити не зумів. Лільчук правим щитком відбиває. Ворона. Карп страхує ворону. Карп помиляється зараз. У білого барса шанс. Ні. Сергій Лільчук відбирає цей шанс.
Ще раз момент, коли Лючук шайбу накрив. Поновилась гра у Дружківці. Білий Барс не зумів зараз атаку провести на ворота Донбаса. 7,5 хвилин грати у другому періоді. 3-0 на користь чинних чемпіонів. Денис Кочетков зараз розпочинає похід в атаку від своїх воріт. Шафаренко на Никифорова. Никифоров. Шайбу залишається Євген. Двох уже на собі зібрав. Нікому не віддав. Ну і втрата. Олександр Люльчук. Поспішає капітан Білого Барса і неточну передачу віддає. Олексюк. Кочетков повертається до своїх воріт. Олексюк. Віктор Захаров. Захаров в центр вицілював там Шафаренка. Не пробиває ключку суперника Захаров. Ну, точніше, пробиває. Але рикошет зіграв злий жарт із Олегом Шафаренком, який не отримав цю передачу. Петрухно. Захаров. Знову Петрухно. Буценко. На Чердака. До Чердака шайба не доходить. Доходить до Краснопольського. Той її зупиняє. Ще раз момент. Буценко. Ні, все ж таки дістав шайбу ключкою своєю Чердак. Ну і Буценко старший на ваших екранах. Головний тренер Білого Барсу. У цьому поєдинку не вдалося Білому Барсу повпиратися. Ну, найкращі матчі на своєму льоду Білий Барс в сезоні провів. У Витязя виграв. У Кременчука 2-0 вигравав до середини матчу фактично. Щоправда, зламалось потім щось в команді з Білої Церкви. 2-8 підсумковий результат. Ну і з Дженералс також серйозно впиралися. Білоцерківці в минулому турі 2-3 поступилися. Краснопольський відбиває шайбу, яка достатньо неочікувано для нього полетіла в площу воріт. Могла б туди пролізти біля ковзана під щитком. Але Юрій правильну позицію вибрав. Від синьої лінії. Це спроба Андрія Григорєва. Нічого вона не дає. Захаров не втримав шайбу Віктор Захаров у зоні. Білий Барс. Ну, це не контратака, це відзахищався Білий Барс і пішов на зміну. 5 хвилин грати ще у другому періоді. 3-0. Донбас виграє. 2 голи у першому періоді, 1 у другому. Такий доробок донечан. За воротами Краснопольського шайба. Кидок, гол! 4-0! Артем Бондарєв закидає цю шайбу. А передачу йому зробив Сергій Бабинець. Ну і там Артем Бондарєв трішки під'їхав, підтравив партнерів, які поза складом цій зустрічі. Єгор Єгоров, Шаміль Рамазанов, Павло Бальчаков за склом знаходяться. Ну і ті також посміялися. Дивимося ще раз. Сергій Бабинець витримав паузу, віддав на Бондарєва саме тоді, коли потрібно було. Ну і Бондарєв безпомилково шайбу відправляє у ворота. 4-0. Ну що ж, 4-0, по дві шайби вже відвантажив Донбас своєму супернику у кожному з періодів. І тут ще 4,5 хвилини грати. Ну і Сергій Люльчук без пропущених шайб. В цьому чемпіонаті Андрій Безхлібний в матчі Кривбаса з Білим Барсом не пропускав. І Євген Царігородцев в матчі Донбаса з Дженералс не пропускав. Більше сухих поєдинків не було, так що Сергій Люльчук у нас претендент на третій шатаут.
Пішов Донбас в атаку. Повз ворота кидок Мазура. І ще шанс. Передачу віддає Мазур. Яка комбінація! Це Свищий віддавав на Мазура. І потім Мазур повертав на ворону. Класно хлопці зіграли. Молодці. Отримують насолоду від гри сьогодні молоді форварди Донбасу, які не так часто від Анатолія Степановича поки що шанси мали в цьому сезоні. Кидок! Потужний кидок. Але до Краснопольської шайби не дійшла. Кида Володимир Олексюк. Відповідь білого Барсу і Данило Печерських потурбував Сергія Люльчука. Кугут. Кугут демонструє свою майстерність. Впевнено йде в атаку. Ну чомусь вирішив віддавати. Міг би кинути вже, якщо на те пішло. Ще раз комбінація Свищий, Мазур, ворона. І момент, коли кидав Денис Кочетков по воротах Юрія Краснопольського. Ще одна атака білого Барсу. Разумов. Притримують його. І у підсумку Разумов кинути Різумів. Зараз прорив по лівому краю у Донбаса. Віктор Захаров 5-0. Володимир Чердак відпасував на Віктора Захарова. Провалилася оборона у білого Барсу. Юрій Краснопольський виговорює партнерам своїм. 5-0. Легкий гол для Донбаса. Ну, те, що буває з білим Барсом по ходу цього сезону. В принципі, за рік виросли хлопці Костянтина Буценка. А от так, на половинку виросли. Вже жартують в інтернеті, що якби матч тривав півтора періоди, білий Барс уже б не одну перемогу здобув в цьому чемпіонаті. Ось якраз перевалили ми в другу половину нашого матчу і вже білий Барс під завісу періоду розклеївся. Віктор Захаров закидає. Таким чином уже всі ланки Донбаса визначаються голами. 5-0. Ну і грати півтори хвилини, хвилини 40 ще у другому періоді. Донбас із шайбою. Бондарєв. Бондарєв з Бобинцем обігралися. Бобинець на п'ятаку вставляє однією лівою ключку. Гаврик за ворота. Бобинець на тарана на синю лінію. Таран глибше в зону. Шайба вилетіла, так? Вилетіла за межі майданчика і буде вкидання в нейтральній зоні. Мазур проти Разумова на вкиданні. Ще раз повторити. І Разумов вдруге виграє вкидання у Вадима Мазура. В першому випадку шайба полетіла за меч майданчика. Цього разу залишилось на льоду. Разумов. Він в зону входить. Зустрічає його Дем'янюк, який сьогодні у нас захисником грає. Форвард Дмитро Дем'янюк. Остання хвилина другого періоду. Разумов намагається обдурити суперника. Киде Сергій Люльчук, відбив. І шайба у Донбаса. Мазур відкривається. Ворона отримує передачу
Зараз пас на Демінюка. Відсинює лінії Володимир Алексюк і Краснопольський у грі. Знову Ярослав Свищев був на роздачі. Алексюк. Никифоров. Рикошетом від суперника шайбу надсилає вище воріт. Зараз неприємний кидок для Краснопольського. Перед ним був суперник, який в останній момент тільки відкривав цю можливість побачити шайбу. Останні секунди періоду. І Донбас зараз шайбу закидає. Який гол? 6-0. Дубль Євгена Никифорова. Від спини зараз Никифоров. Від спини голкіпера шайбу відправляє в ворота. Єдиний можливий варіант у цій ситуації. І другий раз в сезоні такий от номер проходить на цій арені. Олег Шафаренко на ці ж ворота, до речі, забив таким чином Кривбасу Денису Черепанову. Зараз Никифоров переграє Краснопольського. А також ще от Руслан Ромащенко, з того, що згадую, Едуарда Захарченка в домашньому поєдинку Білого Барса з Кременчуком так само пробив. Отож, другий період завершено. Зараз давайте ще подивимось гол Євгена Никифорова. Ага, Никифоров не в спину голкіперу, а Никифоров в гравця, в Сергія Логача влучає. 6-0 на користь Донбаса. Друга перерва. Залишайтесь з нами. Що ж, зараз розпочнеться третій період. Що там у нас з воротарем Білого Барсу? Хто в воротах Краснопольський? Залишається чи ні? Запитую колег своїх. Зрозуміло, Сергій Люльчук у воротах Донбаса залишається, грає на нуль Люльчук. Ну і заміна голкіпера у білоцерківського Білого Барсу таки відбулася. Віталій Власенко в третьому періоді гратиме. Юрій Краснопольський поступається місцем йому у воротах. Юрій Краснопольський пропустив 6 шайб у цьому поєдинку. Віталій Власенко зараз приймає бій. Віталій Власенко провів в воротах Білого Барса в цьому сезоні, зокрема, два матчі із витязем тут на Донбас Open Cup, дружківці, і вдома, в домашньому поєдинку стартовому чемпіонату. І разом з Власенком дві перемоги здобули білоцерківці. Сьогодні, вочевидь, зробити це буде важкувато, м'яко кажучи, 6-0 вже рахунок. Але Власенко зараз безумовно ставить перед собою особисте завдання не пропустити бажано, або пропустити як найменше. Третій період розпочався, Донбас одразу суперника свого відправляє в його зону і намагається там атакувати. 7 шайб Донбас закидав у ворота Витязя на виїзді. 8 шайб Кременчук закидав у ворота Білого Барсу. Також в гостях там 8-2 було, Донбас виграв у Витязя 7-2. Ну ще 6-0 було Кривбас, Білий Барс, такі найбільш вражаючі рахунки цього сезону, зважаючи на те, скільки часу ігрового є в нашому поєдинку. Можливо, Донбас сьогодні перевершить рекорд результативності проміжний, який наразі належить Кременчуку. 8-2, нагадую, Кременчук обіграв Білий Барс у Білій Церкві. Знову Білого Барсу не виходить увійти у зону чужу. Тепер вже не виходить і зі своєї вийти як слід. Шайбу донечани перехопили. Гостро. Власенко лягає на лід, відбиває. Не дає Никифорову хитрик поки що оформити. Бабинець. Просто Никифоров передачу отримає. Віддає Бабинцю Власенко. Здавалося б, нехитру комбінацію зараз розіграли
господарі льоду, але були близькими вони до сьомого голу. Показує Віталій Власенко стежити за п'ятаком біля своїх воріт. Дивимося ще раз. Там і Бабинець, там і Буценко. Зараз Захаров повз шайбу ключкою махнув, а ворота були порожніми. Петрухно сам не кидає від сині, віддає Толстушку. Толстушка накривають. Ну і зараз все от Толстушка все ж таки завдає. Ну, тут щось схоже на кидок. Блокується цей кидок. Петрухно, йому незручно. Ковзан, щоправда, Гаврику тільки. Петрухно просто передачу запізно, йому віддають шайбу, як на мене. І Данило Гриценко команду намагався контратаку повести, не вийшло. Сьогодні, до речі, розклад Донбаса став відомий на континентальному кубку. У півфінальному раунді, нагадую, Донбас у листопаді стартуватиме. У Данії турнір півфінальний проходитиме. З 18 по 20 листопада Донбас розпочне з французьким Анже. Турнір, потім з Оденси зіграє господарем, і в останній день буде хтось із команд, яка переможе в кваліфікаційному попередньому раунді. Ну а зараз Донбас робить рахунок 7-0, і знову молодіжна ланка у нас відзначається, яка третю шайбу робить у цьому поєдинку. Четверта п'ятірка Донбаса третю шайбу робить і мріє, безумовно, зіграти четверта п'ятірка Донбаса на континентальному кубку. Так-так, пісень можна поспівати за рахунку 7-0. Отож, зараз відзначається Вадим Мазур. Отож, і Ярослав Свищев, і Олексій Ворона, і Вадим Мазур. Усі троє по шайбі закинули. Блискучий результат від цієї ланки. І все по-чесному, кожному по голу. Пропустив і свою шайбу першу Віталій Власенко. Ну, справа честі тепер для білого Барса. Бодай одну шайбу закинути і засмутити свого колишнього голкіпера Сергія Люльчука. Кочетков. Кочетков передач на червону лінію. Там обігралися партнери. Кидок Шафаренка. Ще кидок. Заважало Олегу Шафаренку. Ну, до нього прикута особлива увага, безумовно. Для більшості гравців білого Барсу Олег Шафаренко взірцем був і прикладом для наслідування на початку їх кар'єр. Ну і зараз залишається, безумовно. Після того, як Сергій Варламов завершив кар'єру, можна сміливо говорити про те, що зараз Олег Шафаренко головна діюча зірка українського хокею і найдосвідченіший з числа таких гравців. Шайба за воротами Донбаса. Чергову атаку пішли господарі льоду. Буценко. На п'ятак шайба не йде. В ноги Буценко віддав передачу. Лісніков від Нікифорова втече. Тікає там Петрухно. Буквально ліг перед суперником на лід і ледь не головою шайбу зупинив. Бабинець пішов в атаку. Бабинець, красиво усе. Бабинця блокує Олександр Воронін. І, схоже, все було за правилами. Так. Ромащенко. Ромащенко на замасі. Намагався Буценка пройти. Микита Буценко шайбу у нього ледь не відібрав. Ромащенко у підсумку на партнерів. За ворота там Бабинець. Втрата у Бабинця. Втрата і у білого Барсу. Лісніков віддається повністю грі у цій зміні. Ромащенко не дістане. І шайбу Донбас зі своєї зони викидає. У
Українська хокейна ліга дякує спонсорам та партнерам. Офіційний партнер Української хокейної ліги – кондитерська фірма «Конті». «Конті» – солодкі миті життя. Офіційний спонсор Української хокейної ліги – «Парімач». «Парімач» граєте ви, виграєте ви. Так, зазвичай. Офіційний партнер Української хокейної ліги – торгівельна марка «М'ясна весна». «М'ясна весна» – свіже м'ясо та ковбаса. Досконалість має назву «Житня сльоза». Торгівельна марка «Житня сльоза». Офіційний спонсор чемпіонату. Ось так закрутили голови гравці. Довелося навіть обмовитись. Нічого ми не пропустили, але такий напівмомент створили донеччани біля воріт білого Барсу. Ну і вони знову продовжують іти в атаку. Чердак. З Чердаком двоє грають. Чердака підтримує партнер, але запізно. Поцілуєнко. Поцілуєнко уже у середній зоні. Кидає. У ближній кут не влучає Поцілуєнко. Сам шайбу підібрав. Гриценко. Ружніков. Ружніков зараз тягнеться за шайбою. Ні. Мазур. Поцілуєнко. Ружніков свищив із шайбою. Ворона. Простріл від ворони, не точно. І від синьої лінії спроба кинути. Вкидання буде у зоні білого Барсу, я так розумію. Повертаємося до гри на арені Альтаїр. В Дружківці зараз вкидання відбудеться. Болівальники Донбаса просять шайбу ще. 7-0 мало їм. Ну, в принципі, перші хвилини третього періоду, перша половина третього періоду не найцікавіший ігровий відрізок у цьому поєдинку. Зрозуміти можна. Донбас вже назакидав цілу купу шайб. Ну, а білий Барс деморалізований. Білий Барс в зоні атаки, намагається розміститися тут, подовж пограти, не вдається. Тепер контратакувальний випад Дениса Кочеткова, в падінні віддає передачу. Ок, як досвідчений форвард грає. До останнього. Таран від синьої лінії Власенко відбив. Сєннік. Сєнік не зумів передачу партнеру віддати. Втрата. Артем Бондарєв. Бондарєв закладає віраж незручної повз ворота. Бабинець. Відібрав шайбу. Буценко за спиною у нього, але шайбою Воронін. Бабинець відібрав. І ще ні, не відібрав. Вороніну на допомогу приїхали разом. Поцілуєнко. Бабинець. Виплутався Сергій Бабинець. У складної ситуації. Кидок! Никифоров не зреагував. Порожній кут був перед ним. Але сам шайбу підібрав. Ще кидок від синьої лінії. Зараз Григорів влучає в партнера свого. Вилучення буде. Ось зараз додається трішки гостроти в ситуації, коли у Донбаса вилучення, так? Так, у Донбаса вилучення. Микита Буценко заробляє 2 хвилини. Чи допоможе це білому Барсу розмочити рахунок? Буценко опадав, а потім виявилося, що він суперника руками затримував, а саме Карена Чобаняна. Отож, більшість у білого Барса. Друга у цьому матчі. Віктор Захаров у меншості веде свою команду в атаку. Віктор Захаров віддає передачу. Немає китка.
Білий Барс трьох сюди приїхали, білоцерківці, захисники на синій лінії. Падає Микита Лісніков, шайбу зберігає, щоправда, Білий Барс. Кидок від синьої лінії, Люльчук виловлює шайбу, кладе її на лід партнерам. Гаврик, Гаврик з Логачем поборовся, Донбас шайбу викидає. 45 секунд меншості Донбасу позаду. Олег Благий, міняють свої склади і білоцерківці, і донеччани. Руслан Ромащенко зараз лідерів своїх у більшості випускає на лід Буценка. Поцілуєнко віддає Ромащенко. Ромащенко зриває цей кидок. І Донбас знову викидає шайбу із зони. Поцілуєнко. Менше 40 секунд на реалізацію Білого Барсу. Тепер уже пів хвилини. Донбас шайбу відібрав і викинув зі своєї зони. Зараз Разумов, можливо, дістане шайбу. Ні, не дістає. Кугут. Таран. Таран і особливо там не старався. Він на довгих руках. Першим був біля шайби. Сергій Люльчук гру зупинив. Цей кидок здалеку для нього не був проблемою. Розім'явся зайвий раз. Воронін кидав. Люльчук усе бачив. Все, Донбас грає у повному складі. Білий Барс не скористався кількісною перевагою своєю. А зараз Віталій Власенко втрачає ключку і там не розібрався він із Павлом Дворецьким у ситуації. Дворецький молодець, ключку вже повернув своєму голкіперу. У Донбаса хороший шанс. Хороша передача вкотре від Дениса Кочеткова через весь майданчик. Кидок. Власенко. Не бачить шайбу, вона в воротах. 8-0. Денис Кочетков. Запитує Денис Кочетков Андрія Григорєва. Як не забив-то після передачі? Ось так, Денис Кочетков, навіть коли сам забиває, не перестає думати про партнерів. Любить цей гравець асистувати. Ви вже бачили сьогодні результативну передачу від нього на Никифорова. І Григорєву віддавав класно зараз. Потім забив сам. Кидок Тарана. Дивимось, що відбулося. Власенко не бачить шайбу, не бачить її польові гравці Білого Барса. А Денис Кочетков усе побачив. Викотилася шайба з-під голкіпера Білого Барса. Кочетков додав її у ворота. 8-0. Ще кидок. 9-0. І рекорд результативності новий у нашому сезоні є. Микита Буценко закидає цю шайбу. Три пропустив уже Власенко. Краснопольський пішов з майданчика, коли отримав 6 пробоїн. Ще раз Буценко сам себе виводить на кидок хороший. На хорошу позицію тут Буценко тікає від Олега Благого. І прошиває Віталія Власенка. Дев'ять Буценка зараз біля борту суперник зустрічає. Микита встиг шайбу віддати партнеру. Безумовно, зараз буде на інтерес для гравців Донбасу зіграти, вийти з десятки. Чердак. Чердак увійшов в зону, шайбу зберіг, віддає передачу. Ще одна передача під кидок Владиславу Гаврику.
Не дають йому кидати. Шайба у Донбаса залишається тут. Чердака, здавалося б, уже Карен Чебанян продавив, але там п'ятий гравець Донбаса був позаду. Гаврик. Розвернувся Владислав Гаврик. З незручної на протилежний край. Точний пас. Тут все Толстушко. Толстушко пішов за ворота. Толстушко на партнера на Захарова. Захарову ключку підіймають. Шайба залишається у Донбаса. Свищев. Входить в зону Ярослав. Таку солідну бороду відростив. Олексій Ворона киде. І, по-моєму, від Руслана Ромащенка шайба полетіла в захисну сітку. Інформаційні партнери Української хокейної ліги, телеканал ICTV, видання «Сьогодні» та «Вісті», генеральний медіапартнер «Х-Спорт». Ще раз кидання зараз побачимо. Донбас шайбу виборов. Власенко відбив. Ой-ой-ой, а зараз щастить. Пробачає Олексій Ворона. Суперника мав би десяту закидати. Сєнік просто віддав. Лісніков це був. Ворона наздоганяє шайбу. Власенко із нею працює і відіграв на Сергія Логача. Логач ліворуч, там вільний партнер є. Звідти кидок, Сергій Люльчук забрав шайбу, так, граючись у пастку. Ще раз цей кидок від Ігоря Шевченка. Цього разу вкидання на користь білого Барса. Найдьонова не пускають із кута. Він віддає передачу. Супернику віддає. Шафаренко, на якій швидкості Олег увійшов в зону. Кочетков з'являється на льоду. Передача від Кочеткова. Поперечна, гостра. Замкнути їй не вдалося партнеру Дениса. Євген Никифоров заробив вилучення. Зараз не зрозуміло було, чому стук пролунав. Тепер зрозуміло. Правила порушив нападник Донбаса. Вміє Євген Никифоров глянути так. Ага, Никифоров правила не порушив. Никифоров пішов відбувати штраф. Побачили порушення кількісного складу у Донбаса. Ну, ось нам показало, як гравці ще перебували на льоду. Заходили на лаву. Там, по-моєму, було видно перевищення кількісного складу. Ну, а арбітрам на майданчику в Дружківці безпосередньо видніше, ніж нам зі студії. Пішла п'ятихвилинка, заключно в третьому періоді. Донбас навіть у меншості іде в атаки. Сергій Бабанець і Микита Буценко зараз. Інтрига у нас така. Чи десяту закинуть донечани, чи ні? Уже рекорд результативності однієї команди є. Більше восьми ніхто не забивав. Кременчук 8 закидав у ворота білого Барсу. Ну і 10 було загалом за матч. В тому ж таки поєдинку Білий Барс Кременчук 2-8. У нас поки що 9.
Олексій Ворона на ваших екранах, людина, яка була максимально близькою до того, аби рахунок 10-0 уже зробити. Зараз Захаров і Чердак йдуть в атаку. Захаров все ж таки Чердаку віддав передачу. Чердака зараз обікрали. Це зробив Максим Разумов. Разумов на позицію для кидка. Разумов! Кидати не дають. Ані йому, ані партнеру. Ігор Шевченко там був, так, а на п'ятаку працював Олександр Найдьонов. Ну і ще раз Донбас іде в контратаку. У меншості. Півхвилини ще у меншості грати донечанам. І вони вже втретє в гостру атаку йдуть. Момент! Захаров! Не забив! А дали йому виїхати перед воротами своїми білоцерківці. Чердак пас віддав. Втрачають. Втрачають поки концентрацію хокеїсти Білого Барсу у другій половині матчу. Чи то втомлюються, чи забувають про ігрову дисципліну. Знає тільки тренер. Ну, у більшості так залишати перед своїми воротами Віктора Захарова, безумовно, не можна. Вже не говоримо ми про те, що у меншості Донбас постійно атакує. Зрозуміло, що це чемпіон України, досвідчена команда, але все ж таки. Павло Дворецький зараз організував атаку, відбиває перед собою Сергій Люльчук. Ні, заштовхати не вдалося. Шайба в його ворота, в повному складі вже грає Донбас. Павло Дворецький, як завжди, активний. А він двічі Донбасу забив на Донбас Open Cup. В чемпіонаті поки три передачі віддав Павло Дворецький. Сьогодні в нього день народження. Привітали перед матчем його диктор по стадіону. А в матчі поки що без подарунків. А хотілося б, мабуть, Павлові забити в такий день. Ну а хто б не хотів. Проходить пас на Шфаренка, але шайбу в нього відібрав Сергій Логач. Кочетков пропускає на Олега Шафаренка. І вдвох Шафаренка супроводжують польові гравці Білого Барсу. Не дають справу довести до кидка. Разумов. Разумова зупинили. Кочетков. На Андрія Григорєва. Григорєв мусив попрацювати Віталія Власенка. Микита Буценко програв кидання, але шайбу відвоював для своєї команди і є 10-й гол. Зараз все як за нотами, в дотик, блискуча комбінація розіграна. Микита Буценко 10-0. Ну так, ви бачили очі Костянтина Буценка, як він сприймає гол свого сина, це із серії «Вдома поговоримо». Хоча, безумовно, тут ніяких претензій не може бути. Усі професіонали вже звикли один проти одного грати, батько і син. Після матчу вони, як звично, будуть біля арени розмовляти, ділитися останніми новинами. Гол 11-0, Владислав Гаврик закидає цю шайбу. Стрімко наближається Віталій Власенко до Юрія Краснопольського. І ще одну пропустить, і обидва голкіпери отримують по 6. Розвалився Білий Барс під завісу цього поєдинку. В останньому матчі першого кола Білий Барс найгірший результат свій покаже. Ну і у нас вже і рекорд результативності однієї команди, і рекорд сумарний за голами. І, власне, те, від чого хоче дуже українська хокейна ліга і клуби, в які беруть участь у чемпіонаті, піти, аби цього не було. Великої кількості голів, однієї з команд великої переваги. В принципі, за винятком 2-8 з Кременчуком, і сьогодні
Зараз 0-11 Білий Барс проти Донбасу, все інше. Ну, було набагато впертіше і солідніше. Навіть 2-8 з Кременчуком, це так здається, що без боротьби. Шанс у Донбаса! Розривають просто оборону Білого Барса. Хто дивився той поєдинок, знає, наскільки там було гаряче і важко Кременчуку до середини матчу. Зараз ще кидок. Власенко шайбу забирає. Ну, цей поєдинок, про який хочеться забути якнайшвидше Білому Барсу. І хочеться, аби він якнайшвидше закінчився цей матч. Мазур зараз кидав. На куражі четверта ланка Донбасу. Сьогодні отримують задоволення хлопці від гри. Свої очки вони вже набрали. Кожен по голу провів. Тому можна і посміхатися після втраченої нагоди забити ще. Знову Кочетков зі своєю фірмовою передачею від борту на стійку дальню. Цього разу Кугут не зумів забити. Власенко блокером відбиває. Кочетков на синю лінію. Бондарєв. Падає Бондарєв. Ну і Донбас реабілітується ось так перед своїми вболівальниками за першу поразку в сезоні на майданчику Кременчука. 1-2 там програли донеччани. І повертаються вони на перше місце в чемпіонаті. Перше-друге місце ділитимуть Донбас і Дженералс після цього туру. Достатньо впевнено, дуже впевнено, надупевнено. Так, Олег Шифаренко з Максимом Разумовим розмовляє. І Максим Разумов, схоже, авторитетів не визнає. А так ми всередині матчу розповідали про взірець в обличчі Олега Шифаренка. Ну, ігровий взірець точно, а ми бачимо, що поваги, або, як це назвати, спортивне нахабство з боку молодих кійців Білого Барсу. Мабуть, так. Сподіваємось, що повага все ж таки до старших присутня. Костянтин Буценко по-іншому виховувати не може. Ну, а це було спортивне нахабство. Хай так буде, на цьому полишмо. 15 секунд до завершення третього періоду цього матчу, в якому розтрощив, розтоптав, знищив Донбас Білий Барс. Донбас здобуває свою четверту перемогу в першому колі. 12 очок у Донбаса, і Донбас зрівнюється за очками із Generals, ну і за рахунок перемоги в очній зустрічі і кращої різниці закинутих пропущених. Після цього матчу, я думаю, ніхто не сумнівається у цьому. Повертається на першу сходинку. Донбас у середу, у Донбаса очний поєдинок із Генералами, виїзний. Костянтин Буценко розчарований і так пішов потиснути руку колегам, подякувати за гру, швиденько в роздягальню і працювати далі. Про цей матч необхідно забути. Це для молодих хлопців Білого Барсу такий урок. Почали вони вже кусати старших суперників. Ну, а у цьому матчі трішки з небес на землю опустилися. На цьому все. Завершимо трансляцію. Колегам у Києві дякуємо за роботу. Дякуємо колегам у Дружківці. Микола Осиченко, режисер трансляції, ваш коментатор Олександр Сукманський. На все добре. Дивіться хокей на телеканалі «Експорт» і на сайті «Експорт.UA». Залишайтесь з нами. Бувайте.